У Марійському духовному центрі «Зарваниця» всі охочі самі або разом зі священниками можуть піднятися символічною хресною дорогою, роблячи через кілька метрів невеликі зупинки. Таких зупинок 14, і кожна символізує епізод біблійної хресної дороги Ісуса. Під час символічної ходи хресною дорогою люди дізнаються про останні години земного життя Сина Божого. Коли йдемо на хресну дорогу, стація за стацією, ми пригадуємо ті події і десь себе бачимо в тій хресній дорозі. Коли ми впадаємо, не маємо сили, зневіряємося, коли нам хтось хоче послужити, але ми ставимо собі запитання, чи ми завжди готові послужити ближнім нашим. А Ісус Христос навчає: «Істинно говорю вам, все, що ви зробили одному з моїх найменших, це ви мені вчинили». Ісус Христос сказав: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, іде слідом за мною». Господь закликає, аби кожен ніс свій хрест, хоча він терпів за людські гріхи, але хрест ніс свій. Він зробив вибір і прийняв рішення прийти на землю і повністю уподібнитися людині, крім гріха. Тому прийняв людську долю і хрест життя також. Священики кажуть, у кожного є свій хрест і своя хресна дорога, яка починається від народження і завершується смертю. Існує думка, що людина приходить на цей світ терпіти. Це стосується усіх – малих і великих, багатих і бідних. Залишається питання, як людина долає цей шлях і як несе хрест свого життя. Той приклад і Симеона Киренейського, і Вероніки, яка подає хустку обтерти обличчя Ісуса. І бачимо, яка є нагорода. Симеон є щасливий по-своєму. Спочатку він відмовлявся, правда? Але тоді вже з радістю прийняв. І так само людина кожна, вона відмовляється прийняти той хрест, співстраждати з Христом, правда? Бо не маємо ще того розуміння, немає в нас ще тої свідомості. Але проходить час, і людина зовсім по-іншому дивиться на ті речі і бачить, що з цього вона має велику винагороду. Ця винагорода полягає у спокої нашого серця. Пройти символічну хресну дорогу в Зарваниці можна не лише під час прощі відпустів, а в будь-який час, коли прибувають прочани.